Я вірю, що все буде добре. Михайлик не часто говорить про свої мрії. Він дуже сором'язливий, каже мама Світлана. Вона – ангел-охоронець і найкращий друг сина. Вони разом 24 години на добу, адже Мішка потребує цілодобового догляду. Ми живемо з діагнозом м'язева дистрофія Дюшена. Це орфанне рідкісне захворювання, яке, на жаль, на сьогоднішній день не лікується. Воно є прогресуючим, на жаль, в поганому плані. Захворювання Михайлику діагностували у 5-річному віці. Зараз йому 15. Хлопець обожнює читати. Школу він не відвідує, навчається вдома. Та це йому не заважає освоювати навчальну програму. У нього хороша пам'ять. Найбільше полюбляє історію та географію. Ще одна пристрасть Михайлика – це автомобілі. Нещодавно здійснилася його мрія. Хлопець став першим героєм соціального проєкту «Не сам», який організувала поліція Закарпаття. Патрульні разом із Михайлом їздили на улюбленій марці авто хлопчика. Міша уявив себе полісменом на Теслі. Можливо, ви бачили цей кадр, де Міша сидить в кепці з жетоном, не знаю, як правильно називається оцей жетон, посвідчення, і за рулем Тесли. Кажу, Міша, ну це просто мрія. Проект «Не сам» покликаний розповісти реальні історії дітей, які потребують підтримки і допомоги. Щомісяця шукатимуть нових героїв. Чому «Не сам»? Тому що така і мета самого проекту, щоб показати, що ніхто не сам, особливо ті, які в силу певних обставин потрапили у біду. Тобто таким чином вони отримують підтримку громадськості. Закарпатці не залишилися осторонь. Із моменту публікації історії родина отримала майже 4 тисячі гривень. Ці кошти та власні збереження одразу ж витратили на спеціальний медичний матрац. Та потреб залишається ще багато. Михайлик з мамою мають одну мрію на двох – жити і радіти життю.